У Коломиї вшанували Андрія Чайковського. Цього року відзначають 160 років від дня народження українського адвоката, громадсько-політичного діяча, повітового комісара Західноукраїнської Народної Республіки. У міському палаці культури «Народний дім» відбулася урочиста академія. Продовжили захід у меморіальній кімнаті Чайковського у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Там презентували листівку про видатного краянина та слухали доповіді дослідників постаті Андрія Чайковського. Андрій Чайковський народився на Львівщині 1857 року. Відомий в Україні письменник, громадський діяч, доктор права, адвокат у Галичині. Діяч Національно-демократичної партії, один із організаторів українського січового стрілецтва, повітовий комісар ЗУНР у Самборі. Згодом переїхав у Коломию у середині травня 1919-го. Родина Чайковських в історії Коломиї залишила помітний слід. Зокрема, дружина Андрія Чайковського Наталія очолювала товариство «Союз українок». Дочка письменника Марія редагувала часописи «Жіноча доля», «Світ молоді», «Жіноча воля». Помер Андрій Чайковський теж у Коломиї. 13 липня 1988 року у нашому місті вперше відкрито вшанували роковини Чайковського. Наступного року з дозволу міської ради відбулися вечори пам'яті. А в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття було розгорнуто виставку меморіальних речей Андрія Чайковського. Однак цього могло б і не бути, каже генеральний директор музею Ярослав Аткачук. Усе зберегли в потаємних кімнатах фондів музею. Ми тут маємо в себе такий вінок пам'ятний Андрію Чайковському, який увінчується калиною. І колись головний охоронець фондів наш світлої пам'яті Любомир Володимирович Кричковський, коли показав мені вперше, от власне в тій закритій, захованій кімнаті, про яку ніхто не знав, він показав мені ці роботи і твори Чайковського і сказав: «Бережіть цю калину, ця калина колись нам ще зацвіте». І дійсно, власне, на могилі Андрія Чайковського у 89-му році, тоді в травні, вперше зібралася громадськість, і вперше ми там заспівали «Червону калину». Після цього в Народному домі відбулася урочиста академія. А 16 травня 92-го року на фасаді нашого музею було відкрито меморіальну кімнату. В 94-му році ми провели конференцію, такі чайківські читання, після чого зробили такий спецвипуск нашого журналу «Народний дім», який був присвячений власне творчості і життю письменника, адвоката, колишнього комісара ЗУНРу Андрія Чайковського. Коломияни брали активну участь у всіх практично тоді чайківських читаннях, які відбувалися по всій Галичині. Це і в Бережанах, і у Львові, і в Самборі. Ми створили спільно з Львівським університетом, створили фундацію імені Андрія Чайковського. І з цього часу почалася така наполеглива праця по відродженню і поверненню до історії нашої імені нашого Андрія Чайковського. Відтоді музейники долучаються до відновлення пам'яті та визнання постаті Андрія Чайковського. 25 років тому на фасаді музею встановили меморіальну дошку. Тепер музейники зініціювали видання листівок про Андрія Чайковського. Надрукували їх в рамках історико-культурологічного проєкту «Вивчаємо нашу історію». Засновник Валерій Ковтун. Листівка приурочена Святошній академії 160-річчю дня народження Андрія Чайковського. Ось так вона виглядає. І в цій листівці представлено коротко його основні віхи його діяльності. Автором тексту є науковець Микола Васильчук. І мені приємно, що сьогодні ця листівка буде дарунком всім учасникам Святошної академії. Наприкінці музейної академії задля збереження пам'яті про українську еліту та популяризації постаті класика української літератури зібрання зініціювало заснування Всеукраїнської премії імені Андрія Чайковського.